Добрий день. І тема сьогоднішнього уроку – поняття про дисперсні системи, колоїдні та істинні розчині, суспензії, емульсії, аерозолі. Дорогі друзі, ви вже мали змогу неодноразово переконатися, наскільки велика кількість речовин існує в навколишньому світі, та й у яких казкових взаємопоперетворень вони можуть брати участь. Щодня ми стикаємося з чималою кількістю речовин у різних варіантах поєднання один з одним. Проте не завжди нам вдається зрозуміти ці дивовижні комбінації, їх властивості, взаємозв'язки тощо. Погляньте на дані зображення і подумайте над тим, чи є між ними щось спільне. На перший погляд, може здатися, що це далекі, зовсім не пов'язані між собою речовини. Чи не так? Насправді і шоколад, і кров, і морська піна з туманом, молоко – це дуже близькі між собою з хімічної точки зору суміші, що мають назву дисперсні системи. Сьогодні на уроці ми з вами спробуємо більше про це дізнатися. Як нам уже відомо, кожен складник суміші ми називаємо компонентом. Ті чи інші компоненти, як правило, не вступають одне з одним в хімічну взаємодію і не змішуються між собою. Якщо ми маємо справи саме з такою сумішю, компоненти якої розділені між собою, то тут доречно говорити про дисперсну систему. Дисперсна система – це суміш, у якій дрібні частинки одного компонента рівномірно розподілені в об'ємі іншого. Будь-яка дисперсна система складається з дисперсної фази і дисперсного середовища. Для того, щоб запам'ятати, що є що, вам слід оцінити, якого компонента є менше, а якого більше. Той, що у меншій кількості – це дисперсна фаза, а той, що переважає за кількістю – це дисперсне середовище. Частинки дисперсної фази завжди розподілені між частинками дисперсного середовища. Дисперсна фаза і середовище можуть знаходитись в таких агрегатних станах, як газ, рідина і тверда речовина. Розглянемо типи дисперсних середовищ. І першими ми розберемо дисперсні системи, у яких дисперсне середовище – це газ. Якщо дисперсне середовище – газ, а дисперсна фаза – рідина, то така дисперсна система називається аерозолі, наприклад, туман або хмари. Якщо дисперсне середовище – знову ж таки газ, але дисперсна фаза – тверда речовина, то таке дисперсна система теж називається аерозолем. Але прикладами буде дим або пил. Якщо ж дисперсне середовище – це рідина, а дисперсна фаза – газ, така дисперсна система називається піна. Прикладами цієї дисперсної системи є мильна піна. Але якщо дисперсна фаза є рідиною, то така дисперсна система називається емульсією. Наприклад, молоко, у яких частинки жиру розподілені у частинках лактози, або йогурт, крема та інше. Якщо дисперсна фаза – тверда речовина, то така дисперсна система називається суспензія. Наприклад, кров, яка тече по нашим венам, або мул у ставку. Про емульсію та суспензію ми сьогодні ще поговоримо. Якщо дисперсне середовище – тверда речовина, а дисперсна фаза – газ, то така дисперсна система називається тверда піна. Наприклад, пінопласт, пемза, а також хліб. Якщо дисперсна фаза – рідина, дисперсна система називається капілярна система. Наприклад, зубна паста, ґрунт. Якщо дисперсна фаза – тверда речовина, то така система називається тверді гетерогенні системи. Наприклад, шоколад, різні сплави, дорогоцінні метали. Також у нас дисперсні системи розділяються за розміром частинок на три групи. На грубодисперсні – розмір частинок понад 100 нанометрів, тобто це досить великі частинки. Наприклад, до грубодисперсних у нас відносяться емульсії, суспензії, піни та аерозолі. Також у нас є тонкодисперсні, або по-іншому їх ще називають золі, розмір частинок від 1
до 100 нанометрів. До тонкодисперсних у нас відносяться золі та гелі. І третя група – це істинні розчини, розмір частинок яких до 1 міліметра. До них відносяться молекулярні та іонні розчини. Зазвичай усі дисперсні системи складаються з двох і більше компонентів, однак існують і цікаві виключення. Як ви гадаєте, чи існує така дисперсна система, у якій лише один компонент? На висоті близько 300 кілометрів над поверхнею Землі уже відсутнє повітря, але там може знаходитись частиночки космічного пилу, які зависли у вакуумі, тобто ні в чому. Ось такі цікаві парадокси дарує для нашого обдумування природи. Але давайте спустимось з такої висоти на поверхню нашої планети і подумаємо про такі речі, як емульсії і суспензії. Ми згадували їх при класифікації дисперсних систем. І впевнена, ви зараз можете навести їх приклад. Емульсії – це дисперсні системи, в яких дисперсною фазою є рідина, що розподілена в об'ємі рідкого дисперсного середовища, наприклад, молоко, лімфа. А суспензії – це дисперсна система, у якої дисперсною фазою є тверді частинки, що розподілена в об'єму рідкого дисперсного середовища. По-іншому суспензії називають завис. Чому завис? Тому що тверді частинки просто завислі в рідкому середовищі. До суспензії у нас відносяться кров або мул у ставку. Пригадайте і скажіть, якщо ми скаламутимо воду у ставку, чи постійно вона залишиться каламутною? А якщо така емульсія, як молоко, що включає в себе завислі крапельки жиру, тривалий час зберігатиметься у холодильнику, вона залишається без змін? Ні, на поверхні молока з'являється шар сметани. Тобто ми з вами підійшли до важливого розуміння властивостей емульсії і суспензії, їх нестійкість і руйнування з часом. Саме тому в інструкції до багатьох лікарських препаратів, деяких косметичних засобів, ми можемо побачити напис «Бовтати перед застосуванням». Поміркуйте, для чого це потрібно. При класифікації дисперсних систем за лінійними розмірами дисперсної фази ми зустрічали такі терміни, як золі. У даного поняття є ще один синонім – колоїд або колоїдні розчини. Назва походить від грецького «кола» – клей. Тобто колоїдні розчини – це тонкодисперсні системи, тобто розмір частинок дисперсної фази коливається в межах від 1 до 100 нанометрів. Це означає, що частинки у колоїдах є найбільшими за іони чи молекули в істинних розчинах, проте менше за частинки у суспензіях. Інколи візуально важко відрізнити істинні розчини від колоїдного, адже наш зір не дає змогу побачити частинки. З цією метою використовують світлові мікроскопи або інші цікаві методи. Дуже часто під рукою у вчителя хімії немає мікроскопа. Як тоді ж розрізняти нам істинні та колоїдні розчини? Для цього проведемо дослід. Перед вами знаходяться два хімічні стакани з розчином кухонної солі в одному та розчином білка в іншому. Розчини є практично ідентичними на вигляд. Будь ласка, здогадайтеся, в якому із стаканів знаходиться колоїдний розчин, а в якому істинний. Для того, щоб це дізнатися, використаємо ліхтарик. У тому стакані, де вмістився істинний розчин, ніяких змін не спостерігається. А в іншому, з розчином білка, видно світловий конус на шляху проходження світлових променів. Цей ефект називається ефект або конус Тіндаля, що був названий в честь його відкривача, британського фізика і інженера Джона Тіндаль. Цей метод дає змогу відрізнити золі від істинних розчинів, адже світлові промені можуть з легкістю омирати деякі маленькі частинки, такі як іони, молекули. Вони менші за 1 нанометр, але розсіюються, потрапляючи на великі перешкоди, як у випадку частинок дисперсної фази у колоїдах. Таке явище ви можете спостерігати у запилених кінотеатрах та темних кімнатах, де світло розсіюється на частинках пилу. Поява конусу Тіндаля
дасть вам можливість перевіряти запиленість приміщення, де ви знаходитесь. Колоїдні розчини є вкрай унікальними і невизначеними, проте дуже поширеними. Хімік Жуков назвав людину ходячим колоїдом. І справді, цитоплазма наших клітин, як і деяких тканин нашого організму, є золями. Золі, які мають желеподібну структуру, називаються гелями. Наприклад, желе, гель для волос, холодець – це колоїдні розчини. Вдома ви можете перевірити, чи справді це колоїдні розчини, скориставшись ефектом Тіндаля. Сьогодні ми з вами розібрали поняття дисперсної системи, вивчили, які типи дисперсних систем у нас існують в залежності від агрегатного стану, в залежності від розміру частинок. Розібрали, що таке колоїдні та істинні розчини, а також визначили, що таке суспензії, емульсії та аерозолі.